таком виде нам попадает эта вся бэушная техника. Далі майстерність рук. І раритет на колесах не впізнати. Через таку пластику проходить чимало авто. Пробег був за 100 тисяч. Правое переднее крыло было пластиковое. Ну и она была подгнившие углы, поменянные на ней двери, подреставрированные, ну, вмятины были. Двигатель отработанный полностью, полную капиталку делали. За умов правильного догляду з роками автомобільний раритет стає усе дорожчим та ціннішим. Захоплені колекціонери об'єднуються навіть у спільноти. Мета у них спільна – знайти, відреставрувати і показати. У нас более 28 автомобилей и до 100 мотоциклов. Одну машинку подарили под восстановление, потом докупили одну, с двух сделали одну машиночку. Тоже это ГАЗ-67, тоже легендарный, он тоже 43-го года. Мотоциклы, наверное, 2 или 3 подаренных мотоцикла есть. Там Ява есть, Панония есть. ІЖ-49, от дедушка з Красіна подарив там ІЖ-49, він у нього довго стояв. Подібні екземпляри можна зустріти на ретро-виставках. Сівши за кермо такого авто, можна відчути дух старовини і прочитати історію машини, а у кожної вона своя. Яна Чеботаренко, Іван Баранов. Цей день.